Добрий день, хочу зараз зробити з вами огляд, що я сьогодні купила на ярмарку в Іспанії на 25 євро. Так, перше, що ми починаємо, це в нас така буде смачна булка. Вона коштувала мені 3 євро, вона зроблена дуже дивно, в неї таке дуже легке тісто, цукор зверху посипаний, і ви будете дуже здивовані, але там зверху шкварки, звичайні шкварки з сала, і трохи воно ще полите салу. Вона, ну, дуже смачна, така незвичайна булка, солодка з салом, дуже дивна, але смачна. Так, ідемо далі, трохи посунемо. Так, так, це не рахується. Це я купила плоди шипшини, але вони теж не рахуються до суми. Так, у нас є авокадо. Така кількість. Бачите, скільки вони коштували, я не знаю. Я просто вам кажу, що в мене була сума витрачена 25 євро. Це ківі. Бачимо. Розпакуємо. Це ківі, авокадо такі, ну, авокадо гарні, насправді, вони дуже свіжі. Далі йдемо, так, це моя кофта, не рахується. Далі в нас є такі баклажани, 4 штуки такі, бачите, гарненькі, свіженькі. Так, далі розпаковуємо. Це в нас цукіні. 5 штучок таких. Це воно все росте в теплицях тут по місцю. Далі у нас що тут є? Далі у нас такі стручки. Вони дуже смачні, дуже схожі на спаржеву фасолю, але тільки там плодів немає. Вони порожні, але дуже смачні, та вони такі ситні. Бачите, там кульочок такий. Так. О, ще трохи важкеньке. Дивіться, стільки зелені. Це в нас петрушка свіжа. Такий пучок кінзи. Ні, здається, навпаки, то була кінза. А це, ні, це петрушка, а це кінза. Так, бачите, трохи заплуталась я, бо вони схожі. Так, далі у нас, це у нас брокколі. І це у нас артішок. Зараз покажу. Артішок, 3 штучки такі. Дуже смачна річ. Та корисна для печінки. Так, і далі достаємо така кількість мандаринок. Зараз, що там? О, важкий такий пакет. Розфасую так. Це в нас тут. Це в нас бурячок. До речі, бурячок в Іспанії купити складно. Він не завжди буває. Думаю, що це через те, що просто не знають, що з нього готувати. Бачите, такий кілограм буряка в мене там. І отакий пакет апельсин. Оце все. Так, так. Оце в мене все на 25 євро. Це десь, ну, на тиждень точно, я думаю, вистачить. Більш нічого не покупала, бо огірки трохи є, помідори трохи є, картопля трохи є. То тиждень можна оце їсти. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо дивитись багато різних відео з Іспанії. А, до речі, ще покажу. Вчора купила такі перці. Ось, дивіться.
ці перці, ну, вони як болгарські, солодкі, вони тут коштують 1 євро кілограм. В магазині воно, звісно, що дорожче. На базарі воно все дешевше вдвічі або втричі навіть. Дякую вам за перегляд цього відео. Чекаю вашу підписочку. І до зустрічі. Покажу вам зелень ще наостанок. Дякую.